Створені із бавовни, приємні на дотик і розміром з мізинець. Всі вони різні, жодної однакової. Ось ця сотня міні-мотанок поїде до Сполучених Штатів, розповідає майстриня. Саме ця сотня виконана для саміту, який буде у США цього літа. Він буде подарований 100 учасникам саміту. В середньому на одну десь година йде, якщо робити одну окремо. А якщо робити партіями, як я зараз роблю, то виходить швидше. За словами Ольги, ідея щодо проєкту виникла навесні 2023 року. Якось мені згадалась така японська легенда, якщо зробити 1000 паперових журавликів, то здійсниться будь-яка твоя мрія. І я подумала, чому б нам не зробити нашу таку українську легенду. І створила такий проєкт 1000 мотанок, щоб швидше була перемога і мир в Україні. Передостання серія мініатюрних піксельних мотанок створена спеціально для військових із камуфляжної тканини та вже здобула популярність. Це було замовлення саме від захисників, які захищають наше небо, і вони просили саме з їхньої форми зробити їм сувеніри. Був дуже великий відгук, і інші військові мене побачили в якомусь там інтерв'ю, побачили ці військові мотанки і просили волонтера, щоб вона мене знайшла, щоб зробили саме ці мотанки. Майстриня розповідає, рада тому, як люди сприймають міні-мотанки. Деякі з них запевняють, що крихітки приносять щастя. Особливо цінний, каже Ольга, зворотній зв'язок із захисниками. Це мотивує її на подальшу роботу. Мені надіслало відео, як захисник бере цю мотанку, прям знімає рукавичку, щоб подивитися, щоб взяти її руки. І мені було так дуже-дуже приємно, що він це зняв і взагалі, як він ставиться до цієї мотанки. Боже мій. Ви тільки подивіться на цю красу. Оля, дякую вам за такі чудові подарунки. Майстриня каже, виготовлення мотанок для неї як терапія, медитація і навіть молитва. Творить, де тільки випадає можливість – після роботи, під час прогулянок із донькою, в укриттях. Коли, наприклад, вночі йдуть сирени, обстріли, і я не можу спати, а чимось зайнятися хочеться, щоб це було не просто сидіння і чекання, не знаю чого, то я роблю мотанки. Я знаю, що наші хлопці нас оберігають, ППО працює там, все таке, а я працюю таким чином, це моя лінія оборони, як можу, так і підтримую. Донька майстрині Єва вчиться потроху, проте такого розміру створити ляльку важкувато і дорослій людині. Дівчинка розповідає, часто бачить матусю за роботою. Дуже часто, особливо ввечері. Навіть якщо немає освіти, вона вмикає ліхтарики і працює. Ольга за освітою дитячий психолог, проте 15 років проводить у позашкільному навчальному закладі творчі заняття. Каже, її піксельна мотанка стала переможницею конкурсу в Полтаві, що проходив цьогоріч у травні. Піксельні міні-мотанки отримали перше місце на конкурсі мініатюр серед педагогів позашкільної освіти. Ольга каже, нині вже виготовила понад 600 міні-ляльок. З огляду на такий колосальний відгук на її роботи, не зупиниться на рубежі 1000 мотанок. Робитиме обереги, доки в цьому буде потреба. Оксана Ващенко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».